Рік тільки розпочався, а Покровська міська рада продовжує допомагати будинкам ОСББ у місті Роденське. Роботи з реалізації програми підтримки стартували у місті ще 3 роки тому. І сьогодні вже є вагомий результат. Плановий та системний підхід до вирішення проблем з боку Покровської міської ради мешканці Роденського оцінили та помітили давно. Спільними зусиллями влади та людей тут виконали вже чималий обсяг робіт. Мне как депутату и помимо этого еще и жителю этого квартала очень приятно, конечно, отметить, что Покровский городской совет оказывает беспрецедентную помощь, не побоюсь этого слова, ОСМД и кварталу. Начиная с того, что поставили и детскую площадку, проложили тротуары вдоль каждого дома, сделали межквартальный заезд, нам проложили. Занимается ОСМД, ставят окна, систему отопления, водоотведения меняют. То есть квартал преображается на глазах. И все люди очень рады этому, все ожидают еще перемен к лучшему. Вот. Но Покровский городской совет, я думаю, он никогда нам не отказывал и не откажет впредь. Ще влітку біля будинків номер 3, 4, 5, 6, 7 та 8 по вулиці Тихій проклали тротуари. А сьогодні тут встановлюють 6 металопластикових вікон у під'їздах. Адже старі вже давно відслужили своє і потребували заміни. Обратились ми до Требушкіна на прийом, щоб нам заасфальтували дорожки, в першу чергу, то ж саме, і замінили вікна, тобто вони вже свої вже, ну, на новий поміняли, щоб. За дуже большое дякую всім за от окна, що ти поставили окна. То, що наші бувші окна вже все не лопнуті, сквозняк, дощ, грязь, все на під'їздах все було. А тепер от там, смотрите, там поміняли здесь, і я дуже радий. Виходиш, під'їзд свистело, тепер буде добре, я думаю. Тепло дорогое у нас, отоплення, так буде зберігатися. Будем, может быть, меньше платить. Довольно хорошо, ребята работают, чистенько, выбросили, убрали. Мешканці сусіднього 6-го будинку теж дуже раді такій допомозі. Адже в їхньому домі небагато квартир, і самостійно збирати кошти на придбання вікон довелося б дуже довго. Нам самим маленьким домом, це, ну, 15 квартир, ну, можете посчитати. Якщо, ну, пускай 800 гривень в місяць у нас виходить, ну, збори. А так, за 800 гривень ми їх не поставимо, це якраз півгода треба ставити. А так, нічого страшного. Если помощь, Требушкин хорошую помощь, конечно, сделал для нас, что поставит окна, это хорошо будет для нас. Большая помощь. Жителі, які створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, сьогодні задоволені результатом своїх зусиль. Адже хто краще за господарів, знає про наболілі та першочергові питання. Преимущество СНД – это несомненное, потому что мы себя почувствовали хозяевами. Мы клумбы здесь раскопали, все сажаем. Мы в подъезде сами ремонт сделали уже за свои деньги, собранные с квартплаты. В общем, мы не ожидаем уже, как говорят, милости от природы. Многое делаем сами, своими руками. До речі, всі програми допомоги ОСББ, покращення технічного стану та енергоефективності будинків Роденського, запропоновані Покровським міським головою Русланом Требушкіним, діятимуть і в цьому році. Для участі у цих програмах мешканців міста необхідно створити або нові ОСББ, або головам вже існуючих ОСББ та їх асоціацій звернутися із відповідними заявами на ім'я Покровського міського голови. Строк прийняття заяв обмежений до кінця лютого. Я впевнений, що завдяки зусиллям небайдужих людей, завдяки зусиллям депутатів Покровської міської ради та роботі Покровського міського голови Требушкіна Руслана Валерійовича, вже за 3-5 років наша, мабуть, вже єдина велика громада буде однією із найсучасніших, найефективніших та привабливих для інвестицій громад Донецької області. Отже, продуктивний старт нового року дає чималу надію на те, що і в 2018-му ініціативи мешканців будуть заохочені місцевою владою. Адже тільки від налагодженого контакту та взаєморозуміння жителів та можновладців залежить вирішення багатьох наболілих питань та успіх діяльності майбутньої громади.